Максим Морозов готовий доєднатися до нашого марафону, боєць Легіону «Свобода». Пане Максиме, чи ви з нами? Вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Як ваші справи? Як настрій? Дякую. Настрій добрий, світить сонечко, дощ не йде. Це нормально. А коли дощ, то так, неприємно, погодьтесь. Ні, коли дощ, теж приємно. Для мене нема поганої погоди, я просто... Зміна погоди, вона теж впливає на певні там настрої. Ну, ви так спитали, який настрій, я вам відповім. Якщо ви запитаєте про ситуацію в Авдіївці, ситуація в Авдіївці, незважаючи на наші там, на наш хороший настрій, бо в нас завжди має бути хороший настрій, адже це наша мотивація звільняти наші землі, які окуповані, тимчасово окуповані ворогом. І тому ситуація така, що ворог продовжує наступати, ворог продовжує отримувати ініціативу на нашій ділянці фронту. Він застосовує всі види озброєння, тобто СЗВ, АТУ, танки, і намагається ще час від часу створювати якісь м'ясні штурми, розуміючи, що якщо він втратить ініціативу на нашій ділянці чи на будь-якій іншій ділянці, це буде коштувати для нього там, буде коштувати йому втрат не тільки живої сили, а й повернення наших земель окупованих. Я бачу повідомлення про те, що зранку російські загарбники завдали 4 авіаудари по селищу Нью-Йорк Донецької області і здійснили масований артобстріл Авдіївки. Тобто ми говоримо про те, що такі ось обстріли потужні, так, і масовані, вони фактично щодня відбуваються? Чи ви бачите, що ворог, ну не знаю, можливо, там зменшив обстріли або збільшив? Чи немає такої тенденції? Ні, тенденції як такої на зменшення чи збільшення немає. Є стабільна температура по палаті, як кажуть. Це десь приблизно 4-12 авіаударів за день по Авдіївці і маленьких селах, які біля нього. Це може бути Ласточкино, це може бути Орловка, Водяне, Северне. Тобто оці населені пункти, які назвав, це... населені пункти, по яких щодня зазвичай зранку чи під вечір завдаються авіаудари. Це не рахуючи Нурсів, некерованих авіаракет, якими також ворог обстрілює населені пункти та позиції наших захисників сил опору. Відповідно, якогось зменшення чи збільшення немає. Відчувається тільки те, що ворога достатньо кількість БК, які він буде застосовувати постійно, постійно і постійно. Тобто говорити про якийсь там, я не знаю, снарядний голод, або як росіяни кажуть, снарядну дієту, про це ми говорити не можемо? Ну, хіба що тільки стосовно себе. Тобто, як завжди, в нас є певний дефіцит деяких боєприпасів, які так в дефіцитному і в авральному там порядку намагаємося постійно погасити, тому що вони достатньо серйозно розходяться, ці боєкомплекти. Щодо ворога, я думаю, це все був фейк, який запустив тоді ще Петух Пригожин, і відповідно це було у форматі його боротьби з Оленіводом і Алкашом Герасимовим. Відповідно, це підхопили ЗМІ, і десь сама московська пропаганда це підхопила, щоб там щось розказувати. Насправді, за весь час повномасштабної війни жодного дня я не відчував, що у ворога є якийсь там снарядний чи ще якийсь голод. Хіба що такий харчовий, можливо, є, тому що, як ми знаємо, по харчах, то, так би мовити, корупція все з'їдає. І голодний русський Ванька в трусиках, він постійно голодний. Але те, що в них є голод чи дієта щодо снарядів, що боєкомплектів, у нас такої інформації нема. І ми, як то кажуть, на власній шкірі відчуваємо, що такої дієти нема, тому що обстріли постійно, і вони щедрі, вони такі, які там показують, що в них все нормально з цим БК. Ну, тобто всипають, так? Не економлять? Ні, з жодної економії я ніколи не спостерігав за московитами. Вони щедро віддають те, що наклепала ще совєтська власть, ще, і відповідно, що і їхні заводи за період їхньої державності зробили там те, що вони позакупляли, я не знаю, в Іранах, Іраках чи Кореях. Тому відповідно достатньо серйозно обстріли щодня.
І вони не жаліють, особливо ще місто-місто, а позиції наших сил опорів обстрілюються дуже і дуже сильно. Як часто росіяни зараз застосовують, ну, можливо, там на вашій практиці, от ми постійно говоримо, що вони там воюють старими радянськими зразками, воно як-не-як, але стріляє. Чи бачите ви якісь, не знаю, можливо, новітні розробки, які росіяни зараз використовують на полі бою? Ну, сонцепьок – це сама новітня розробка, яку бачили. Також хлопці МСТУ десь трофеїли. Але все одно це все переробки і удосконалення радянської зброї. Це правда, щось такого досконалого там не бачили. Але навіть, як казали ваші співрозмовники і мої побратими, я так розумію, танк він все одно там. Навіть якщо це якийсь танк 50-го року виробництва, поки він їде і поки він стріляє, він несе достатньо високу небезпеку, тому що зазвичай в них калібр 100 мм, а це якби достатньо серйозна зброя, яка знищена і яка несе загрозу. Тому поки танк не знищений, незважаючи яка це модифікація, незважаючи який це вік, це є танк. Він їде, він стріляє, він несе загрозу, він небезпечний. Коли він вже спалений адреналіном чи іншим видом РПГ, тоді це вже буде металом. Яка кінцева мета зараз росіян? З того, що я бачу з повідомлень, вони бояться заходити в Автіївку, бо не хочуть зав'язатися в ці міські бої з вами, з Збройними силами України. Яка кінцева мета росіян по вашому напрямку? Як ви бачите? Дивіться, ну є дві мети. Я б не вживав таке слово бояться. Вони уникають, але якщо виникне така можливість зайти в місто, вони зайдуть. Тому що лобові штурми відбуваються достатньо часто, і вони в цьому теж бажають можливість зайти в місто. Звичайно, це не є їхня чергова мета, це, як скажімо так, другорядна можливість, але вони теж намагаються її використати. Основна мета, звичайно, це повністю оточити Авдіївку, тому що Авдіївка перебуває в тактичному оточенні. Єдина дорога, яка туди веде, вона достатньо масивно і точно пристріляна ворогом, і в будь-який момент вони можуть її достатньо сильно обстріляти. Тобто вони неодноразово вже показували, що можуть вести прицільний вогонь по цій дорозі за допомогою там арти чи РСЗВ. Це достатньо серйозна зброя, яка може зупинити там постачання БК, їжі чи особового складу в Авдіївку. Тому вони хочуть остаточно оточити як з півночі, так і з півдня Авдіївку, щоб взяти в оточення. І це буде достатньо серйозний інформаційний привід для певних там радостей, для цих рашистів, для цього кацапської нечисті, що вони нарешті за 9 ротом взяли Авдіївку не тільки ротом, але і вже в оточення. Тому кінцева мета і основна мета зараз москалів – це оточити Авдіївку. А яка потреба у вас для того, щоб нищити кацапів? Маю на увазі, можливо, там особовий склад, жива сила чи якась конкретна техніка потрібна? Ну, бачите, особовий склад – це не матеріально-технічне забезпечення, це завжди потрібен особовий склад, який мотивований, тобто і навчений. А щодо матеріально-технічного забезпечення, звичайно, це різного виду БК, звичайно, це дрони. І, ну, користуючись нагодою, ще раз скажу, Авдіївка завжди потребувала і потребує дронів, як від камікадзе, так і до кажанів. Всі вони використовуються, що в нічну, що в днівну пору. Чудово від дронів починають займатися спортом голодні ваньки, і деколи їхні спортивні заняття закінчуються удобренням нашої щедрої української землі. Тому, звичайно, дрони – це основне, що потрібно, вони будуть потрібні завжди, тому що до них треба ставитися як рідний матеріал, на жаль, на щастя, і відповідно ми не маємо втомлюватись від того, що десь там дрони збивають, їх вбивати, бо це війна. Головне – життя наших бійців сил опору, тому що саме це є найбільша цінність, і саме вони завдяки цим дронам захищають. Дрони без сил опору – це просто пластика. Коли є люди, які ними оперують, які вміють ними керувати, скидати воги, скидати гранати, робити розвідку, наводити арту – це основний ресурс і найцінний. А дрони, якби шкодувати не треба, постійно в Авдіївці і на будь-якій іншій ділянці фронту є потреба саме в дронах.
Ну, перепрошую, Максима, що я так висловилась про особовий склад. Зовсім не так, можливо, хотіла сказати. З великою повагою до вас і до свободівців так само. Тому вибачайте. А що скажете по місцевому населенню? Як оце в таких умовах? Ми бачимо кадри розбитого міста, але ж люди там живуть. А так, один із цих кадрів, що у вас були, до речі, це саме я знімав, тобто це моя зйомка була, я викидав свою там телеграм-групу, от якраз вона і демонструється. Саме в таких умовах живуть люди, от це дитячий садочок, до речі, а на плоті ще декілька розбитих житлових будинків, в яких якраз і жили або живуть місцеві жителі. Розмови з ними відбуваються кожен день по декілька разів, але в принципі вони не приносять ніякого ефекту, тому що навіть місцева влада, коли приїжджає особисто голова, допустимо, військова адміністрація, і особисто їх просить виїхати, вони на це не сильно реагують. Тобто, вже з тою кількістю, яка лишилася, 1700. Як би там не було, ми, знаєте, так жартуємо по-чорному, що вони підуть на евакуацію тільки у форматі 200 чи 300. І, на жаль, так і відбувається. Завдіївки зараз виїжджає цивільне населення тільки тоді, коли їм прилетить, коли вони загинуть або коли отримують поранення. І хлопці спільно там з Донецькою поліцією, спільно з військова адміністрація, вивозимо цих 300, і вже тоді вони тільки евакуюються. Ну, в принципі, місцева влада і волонтерські організації достатньо серйозно забезпечують місцеве населення продуктами, водою, засобами гігієни. Там є де їм постиратися, там і так далі, роздають їм трошки інтернет, вони дивляться телевізор, так само, тобто вони в курсі всіх справ. І з Авдіївки я не бачу, що вони виїдуть. Тільки у тому форматі, в якому ми чорному жартуємо, 300 або 200, ну це їхній вибір. Шкода, ну така ситуація насправді не тільки в Авдіївці, а в подібних містах. Дуже багато до нас приходять представники влади, кажуть, що і дітей шукають, і по підвалах там страшне. Я вам дякую. Дякую за інформацію, дякую за те, що ви робите. Вітання усім свободівцям. Ще раз перепрошую за особовий склад. Не те мала на увазі. Дякую, з нами Максим Морозов був на зв'язку, боєць Легіону «Свобода».